Україна відчує ось відставку пана Драгі, тому що минулого разу, коли він оголосив, що може піти у відставку, ну, скажімо так, були побоювання, що може постраждати, можуть постраждати поставки озброєння в Україну. Зараз він пішов. Чи поділяєте ви такі побоювання? Маріо Драгі однозначно був нашим союзником, і він справді відіграв величезну, може навіть визначальну роль у рішенні Європейського Союзу змінити своє ставлення до перспективи членства України в Європейському Союзі. Маріо Драгі першим сказав з великих країн, великих держав ЄС, що він за те, щоб надати Україні перспективу членства. Тому в його особі Україна мала союзника не меншого, ніж Борис Джонсон. Той, щоправда, поза ЄС, а Маріо Драгі всередині Європейського Союзу. Зміна прем'єр-міністра і уряду через вибори на якусь іншу, де будуть представлені такі діячі чи партії, як, наприклад, Ліга Півночі, чи нинішній лідер п'яти зірок Конті, вони не будуть на користь України, вони не є українськими союзниками. І не були, ну, принаймні, раніше ніколи не були помічені в прихильності до України, а Конті взагалі виступав за те, щоб відмовитись від передачі України, Україні італійського озброєння. Тому загрози такі є. Я не знаю, знову ж таки повторюю, чим це все, ці вибори закінчаться в Італії, бо там калейдоскопічна може скластися коаліція, і ми наперед не можемо зараз цього прорахувати, але однозначно у позиції проукраїнських сил в Італії можуть, і в уряді Італії, можуть бути серйозно підважені. Це загроза така є, вона реальна.